Доброго дня, шановні телеглядачі! Ми продовжуємо спілкуватися про мистецтво. І сьогодні до нас завітала чарівна жінка, директорка міського палацу дітей та юнацтва. Тож, давайте знайомитися. Доброго дня! Доброго дня! Скажіть, будь ласка, ваше життя, яке вас привело до такої вашої поважної, я не знаю навіть, як це сказати, така поважна посада, директорка міського палацу дітей та юнацтва. Що вас до цього підвело? Якщо коротко, то попереднє місце роботи – це був комунальний заклад, дитячо-молодіжний центр Дніпровської міської ради, діяльність якого теж була пов'язана з дітками. Починала я з посади методист і перед тим, як перейшла до палацу, працювала на посаді заступник директора закладу. І все це відбувалося протягом 7 років. Зрозуміло. А чи важко такій прекрасній жінці нести таку відповідальність? Це ж великий палац, там дуже багато колективів. Правильно? Дякую за запитання. Але коли я йшла на цю посаду, то, звісно, розуміла рівень відповідальності, масштаби міського палацу. А це на хвилиночку 10 тисяч квадратних метрів. Багато людей працює, багато колективів. І це взагалі великий організм, в якому іноді бувають буденні проблемні питання. Але ж ми живемо по такому принципу, що кожне проблемне питання має своє рішення. Тому на сьогоднішній день для мене палац – це моє життя, і я пишаюся тим, що працюю у міському палаці дітей та юнацтва. А які ж саме колективи у вас у палаці є? На базі міського палацу дітей та юнацтва працюють 55 колективів. Всі вони найвищого рівня, під керівництвом професійних педагогів. Більшості з них присвоєно звання зразковий художній колектив. Перлиною палацу, перлиною Дніпра, перлиною нашої області є народний колектив народного танцю «Цвітень». Взагалі в міському палаці особливі напрями такі, які є не у всіх позашкільних навчальних закладах. Наприклад, це циркова студія «Трюк», зразковий театр моди «Креатив», авіамодельний клуб «Філін». Також в міському палаці представлені всі види сценічного мистецтва. Це вокальні, театральні, хореографічні колективи. Для маленьких дітей, для дошкільників в нас є студія комплексного естетичного виховання, де малеча може займатися хореографією, англійською мовою, підготовкою до школи, малюванням. Також в центрі художньо-технічного розвитку є такі гуртки, як ракетомоделювання, декупаж та різні творчі майстерні. Але серце міського палацу дітей та юнацтва є зразковий центр української культури «Коле Калинове», де наші діти можуть займатися в таких гуртках, як народна вишивка, петриківський розпис, бісероплетіння, гончарство та багато інших. Якщо наших глядачів зацікавила ця інформація, будь ласка, телефонуйте до палацу за більш детальнішою інформацією. Зрозуміло. Дуже класно. Ви так прям все-все знаєте, відчувається, що ви справді живете палацем, так. Справді вам це дуже цікаво. А скажіть, які ж проекти очікують дніпрян, що буде найближчим часом? Саме 13 вересня о 17-й годині відбудеться відкриття парку Приберегової, який знаходиться на набережній Перемоги. Тобто це так і станеться? Так, звісно. І палац, міський палац дітей та юнацтва надає програму концертну «Найкращі номери», майстер-класи, різні родинні конкурси. Буде дуже весело, тому приходьте. Запрошуємо.
Також у вересні місяці відбудеться наше улюблене свято – це День борщу. Де під відкритим небом? День борщу – це саме міського палацу дітей та юнацтва? Чи це якесь взагалі, але я про нього не знав? Це саме, ну, взагалі є таке свято, але міський палац дітей та юнацтва вже другий рік проводить ви це свято. Ви започаткували да, цю традицію? Так. Ні у кого немає такого в позашкільних закладах. Де під відкритим небом дітки, батьки, педагоги будуть готувати борщ за родинними рецептами. Це все буде супроводжуватися теж цікавою програмою, тож приходьте до міського палацу дітей та юнацтва. Але головною подією цього року – це 85-річчя міського палацу, день народження, яке відбудеться 9 листопада. Час ще уточнюється, тому слідкуйте за нашими новинами. Тобто у вас ще ювілей буде. Так. Готується вже дуже гарна програма, буде багато сюрпризів, конкурсів, буде багато гостей, тож ми на вас чекаємо. Ще в нас в палаці є багато фотозон, які постійно змінюються. І саме у вересні відкриття нової лаунж-зони для батьків. Тож приходьте. Нічого собі. Да. Слухайте, а як же от така дуже багато ви перелічили колективів? Ви до них якось ви ходите до них в гості? Як ви їх всіх знаєте? Скільки там їх всього? Ну, всього, як я вже сказала, 55 колективів. Так, я ходжу в гості 2-3 рази на тиждень, це обов'язково. Я спілкуюся з батьками, з дітками, з педагогами. Взагалі, я присутня на всіх заходах міського палацу, але найулюбленіші заходи для мене – це звітні концерти наших колективів. Коли ти заходиш в зал, повна зала батьків, всі з квітами, всі насолоджуються своїми дітями. І від цього з'являється посмішка, стає якось тепло на душі. Ну, це дуже позитивні моменти. В ці моменти я щаслива. А розкажіть, будь ласка, про тих педагогів, які працюють над тим, щоб ваші колективи були найкращими. Як я вже і казала, педагоги в міському палаці професійні, вони працюють дуже багато років, і деякі з них – відмінники освіти. І ми, наша програма построєна таким чином, що дітям цікавий не тільки кінцевий результат, але вони на кожне заняття йдуть з великим задоволенням. І ще ми пишаємося тим, що в міському палаці займаються не тільки діти з прилеглого житлового масиву, а й діти з усього міста та й області. І це є показником навчання. Зрозуміло. А чи допомагають вам якісь спонсори чи меценати? Є у вас така чарівна золота рибка, яка припливає, хвостиком махнула і щось зробилося? Так, в нас є певна кількість спонсорів, але нам хотілося б, чесно кажучи, мати ще більше. Тому, якщо нас хтось бачить... Якщо нас бачать і чують люди, які дуже хочуть допомогти розвитку культури... Да, ми готові співпрацювати, телефонуйте, і все буде добре. Дякую. А скажіть, чим ви найбільше задоволені у вашій діяльності і що б хотілося покращити? Найбільше задоволення – це бачити щасливі очі дітей та батьків. І навіть коли напружений графік, багато заходів, діти все одно радіють, тому що вони займаються улюбленою справою. І таким чином радіють за них батьки. І це є такою гармонією. Тому змінювати щось мені би не хотілося. Зрозуміло. А скажіть, а як у вас складаються відносини із діячами мистецтв у Дніпрі? Бо у нас і театри є, і той же театр «Віримо», який на вашій базі. Як з ними складаються відносини?
З видатними діячами ми співпрацюємо, тому що міський палац проводить велику кількість довгострокових програм, які в себе включає і конкурси, і фестивалі, і виставки, і багато інших форм оцінювання творчої діяльності. Співпрацюємо ми з ними у якості членів журі. Ми запрошуємо їх у якості членів журі. Вони завжди погоджуються, особливо часто ми співпрацюємо з викладачами Дніпропетровського коледжу культури та мистецтв. А кого б ви хотіли бачити на заходах вашого палацу? Вертаючись до питання спонсорів, більше спонсорів, тому що це б дало би змогу нашим заходам стати цікавішими для дітей, зрозуміло, для батьків. Зрозуміло. А чи були у вас якісь, ну, такі маленькі труднощі, з якими вам довелося зіткнутися, коли ви стали директоркою? Так, напевно, це господарська частина. Тобто таки знайшло те, що кажуть, що директор повинен бути менеджером, а не творчою людиною, все-таки це правда. Спочатку, да, було трошки важко з господарською частиною, тому що в міському палаці є своя опалювальна модульна електросистема, багато інженерних мереж, які іноді дають збій. Як казав один відомий мер міста, усталі, втомилися. Так, і таким чином треба полагодити все грамотно, швидко, тому що у нас 2000 дітей, і комфортність для них це по-перше. І всі ж йдуть до директора. Ну так, так. Зрозуміло. А чи були у вас якісь курйозні моменти під час буднів? А то ми так щось не про дуже веселе почали. Звісно, були і курйозні моменти. Без них творча діяльність, я вважаю, неможлива. Ось, наприклад, коли в міському палаці проходить одночасно декілька заходів. Проходять вони, звісно, у різних залах. Гість, котрий прийшов на один захід, потрапляє на інший, довго не може розуміти, що не так. Тоді ми йдемо на допомогу. І нерідко ми спрашуємо своїх гостей, на яке свято ви конкретно сьогодні прийшли. І це виглядає дуже смішно, але позитивно. А де у Дніпрі вам подобається культурно відпочивати? Так, як практично кожне свято в нашому місті не обходиться без талановитих вихованців міського палацу, і всі ці заходи направлені на культурний відпочинок, і я присутня на кожному з них, спілкуючись з батьками, педагогами та дітками, я проводжу час не тільки цікаво, але співаючи і відпочивати. Зрозуміло. А як ви залучаєте глядачів та нових учасників, щоб у вас були нові колективи? Ну, це реклама. Реклама. Тобто ходите із банерами, з плакатами? Ні, це, звісно, реклама, соціальні мережі. У нас є сторінка на Фейсбук, Інстаграм, офіційний. Тобто у всіх соціальних мережах? Де не в усіх, але є. Ага. Офіційний сайт, канал Ютуб. Але, як кажуть, найкраща реклама – це сарафанне радіо. Це точно. Так. І тому заходів дуже багато в міському палаці проходить, і в якості гостя на них присутні не тільки діти-батьки, які займаються у міському палаці, але гості з усього міста. І вони завжди йдуть з великим задоволенням до міського палацу. І таким чином ви і робите рекламу. Так. Тобто один прийшов, слухай, там класно, потім інший і так, так далі. Ну, це класний метод, мабуть, найкращий, як ви і сказали. А як ви вважаєте, наше місто Дніпро, воно має якийсь великий культурний потенціал? Взагалі, от ви вважаєте його містом із розвиненою культурою, так чи ні?
Так, звісно, вважаю, тому що в нашому місті проходить велика кількість заходів для молоді. Наше місто багате на національні діаспори. Таким чином проходить дуже велика кількість заходів різних культур. Дніпрянам це дуже подобається. Ще в нас відкриваються нові сучасні парки. Я впевнено можу сказати, що Дніпро є культурною столицею. Угу. Ну, це дуже приємно чути, бо от якраз на це питання такі суперечливі інколи відповіді у нас тут у студії лунають. Але тим не менше, у нас є декілька традиційних питань. Це вже ми поступово будемо завершувати нашу передачу. І наостанок, знаєте, така цукерочка. Цукерочка, якщо б у вас була чарівна паличка, от уявіть собі, чарівна паличка, яка б могла виконувати бажання у царині культури. Що б ви такого зробили? Це перше. І друге, якщо у вас є якесь побажання, ви чогось хочете побажати усім нашим містянам, то саме час це сказати. Давайте з палички почнемо. Давайте. Я би хотіла, щоб всі діти були здорові та щасливі, бо це майбутнє України. Дніпрянам я б хотіла побажати мирного неба над головою, частіше посміхатися, бути щасливими. Запрошую всіх в міський палац дітей та юнацтва. І все у нас буде добре, тому що палац найкращий. Це однозначно. Дякую вам за приємне спілкування. Обов'язково завітаю. Я тепер знаю, що є у нас свято борщу. Так, так. Обов'язково завітаю. Будемо дуже раді. Тож, я думаю, що і всі наші дніпряни теж із задоволенням завітають, бо такої кількості колективів, я навіть не знаю, мабуть, у жодному палаці немає. Бо дуже велика кількість, вони всі різнобарвні, різноманітні, і кожен зможе знайти собі те, що йому до душі. Ну, а я особисто прийду на свято борщу. Добре, ми вас чекаємо. Дякую. Тож, дякую. Будемо запрошувати і надалі цікавих особистостей та спілкуватися про мистецтво. На все вам добре. Нехай щастить.